Всім привіт! Зараз у мене буде такий трошки домашній влог. Я купила картину по номерах і буду її розмальовувати. Я дуже люблю малювати і я не змогла пройти повз цієї картини, тому що, як на мою думку, вона дуже гарна. Подивіться, яка гарна. Це фламінго в таких пальмових листочках. Картина вона круглої форми, діаметр в неї 30 сантиметрів. Ну, от. І тут в комплекті йдуть фарби і пензлики. В общем, мені дуже сподобалось. Я прям бачу її у себе в інтер'єрі, тому я її купила. Бо загалом картини вони гарні малюнки, але б я їх там не повісила у себе в квартирі, а цю я би повісила. Тому зараз буду починати її розмальовувати. Я все розпакувала. Ось так вона виглядає. Розпакована ця картина. Бачите, тут промальовується раз фламінго, два, три фламінго. В принципі, їх видно. І мені дуже подобається кольорова гама. Вона така ніжна, дуже гарна. В наборі йдуть три пензлики, але я, скоріш за все, буду використовувати свої, тому що прошлу картину, яку я малювала, пензлики були дуже погано. Якості їм було дуже незручно малювати. Ці розпакую, подивлюсь. Якщо норм, то їх буду використовувати. Якщо ні, то візьму вже тоді свої. Я все ж таки вирішила взяти свої пензлики. У мене також є маленькі, але вони по якості були кращі. Як? Мої пензлики, вони, понятно, що кращі, ніж ті, які йшли в наборі, тому вирішила все-таки свої використовувати. Малювала одного фламінго. Дивіться, як гарно. Мені дуже сильно подобається. Ось так виглядає. Клас. Цей процес дуже медитативний. Ох, я прямо аж зловила дзень. В планах в мене намалювати сьогодні всі фламінго. Їх тут 4 штуки. Раз, два, ось третій і ось четвертий. От, а завтра вже буду малювати листочки. Мій другий фламінго готовий. Виглядає чудово. Залишилось ще два. Раз і два. Починається другий день мого малювання цієї прекрасної картини. Вчора я намалювала 4 фламінго, практично домалювалась, тут трохи не домалювала його, і почала листочки. В мене залишилось ось зовсім трошки ще моєї картини, але вона вже виглядає достатньо чудово. Я вже багато разів сказала, що вона виглядає чудово. От, але вона реально виглядає чудово. Єдине, що в мене якось не виходить замалювати, зафарбувати номерки. Можливо, я потім пройдусь другим слоєм. От, бо ось тут, наприклад, я замальовувала два слої, і тут не настільки сильно видно. От, а тут, вони, бачите, трошки прозоріше. І ще такий прикол є в цій картині, що, бачите, тут голова фламінго, все гарно. От. А насправді, зараз покажу, бачите, куди воно аж завертається, іначе у фламінго трошки нема голови. Ну, вже є як є, а загалом клас. Ще 2 дні малюю картину, ніяк не можу домалювати. Вона, здається, такою маленькою, але займає дуже багато часу.
Мені залишився ось такий маленький клаптик. І все. І моя картина буде готова. Я ще підправлю її в деяких місцях, мені не дуже подобається. І буде все готово. Я закінчила картину, ділюся з вами результатом. Ось така вона вийшла, дуже гарна, яскрава, в дуже ніжних кольорах. Мені також подобається, да? Ну, клас, не знаю, дуже гарно. Єдине, що можливо, мені не подобається, що вона кругла. А я взагалі круглі не дуже люблю картини, можливо, квадратна була краще, але загалом класно вийшло. І бачите, про що я казала, що голова фламінго, вона пішла ось туди на заворот. От, ну, допустим, оці частини, вони не такі собі, і, якби хай завертається, але голова, шкода трошки, що воно ось так. От. Ну, як вам, напишіть в коментарях. Я не знаю, можливо, я в якихось місцях трошки підправлю, тому що є декілька нюансів, але якщо її ставити от вдалечінь, воно дуже класно і гарно виглядає. Я поставила на кухні, щоб показати, як здалеку виглядає. Можна трошки відійти. Клас. Мені дуже подобається. Кольорова гама класна, така ніжна, взагалі. І сам процес, він такий медитативний, я не знаю. Я прям отримала дуже велику насолоду від процесу малювання, створення картини. Навіть по номерах, але це дуже розслабляє і дуже допомагає трохи відпочити.